Вань, давай сюди. А зараз доб'ю її, бо тут зараз стане капіша буде. А її треба по-любому тут. А ти відпусти, відпусти, бугром. Дальше, дальше, так. Ти не мав вже цього. Така більш точна інформація. Віддайте багра. Тримай, тримай. Пустіть його, о. Тепер тої кошти. Що? Пішла? Пішла. О, а то вже щось короб напав. Тут громовий. Накрив. Прямо. Шо-шо? Шо-шо? Тримати тебе, берегти, блядь. Що, хороша? Чем поїхати? Бачиш, там того не дає, блядь, завернути. О, пошла вона. Ти так не стійний, щоб, не дай Бог, не кинув тебе. Так тому не кинув, я вам зачіпився, бачите. Не лежать, не ходіть там. Що? Степанович, Степанович, о, напрягається, якраз камера пройдеться. Давай, йдемо потім. Давай, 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 тіні. Багром не тягайте, будь ласка. Я судово теж хочу узвідти. Ось туди його. Бачите, як вам примовили, і ми його втягнули. Ну, тут його треба звідси піднімати. О! Вийшов, але зараз того саме херня сюди. А ну давай ще багром судово, за цехом я буду допомагати. Сам короб, що? Давайте розгойдуємо. Давай дальше. Ти тоді оперив, а плаваємо. Ні, за два треба брати. А ну давайте розгойдуємо. Я в мене за два. Давай, пішли, 3-4. Ось. Ось, що ви хочете забрати?
тільки дерево витягнути. Мені трохи почекали, як картинки мені достали. Воно мене вдарить підходить. Давай, давайте сюди. Ну, давайте. На секунду, давайте. Йоха, йди сюди, я закажу. Поїхали. На другу сторону. Все, рыбалка. Дело мне рыбалку. Давай, давай. Что у нас за акулу тянет? Во, давай петля. Пальчики там? Не мини-пальчики. Пальчики, ну давай дай. Аккумулятор натягивается. Аккумулятор затягивается. Рукавички тебе? Подруги тоже тяжелые. Вот у меня там на моей дороге.